Подоляночку. Другий бік крутіться. Давай. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, не вмивала,
іменин. Великі іменини, і спекли ми коровай. Ось такої висоти, ось такої низини, ось такої ширини, ось такої бузини. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Марійка се загубила. Кружочок, дід. Добре.